Їм потрібне спілкування та турбота. Міжнародний благодійний фонд розшукує охочих стати волонтерами у геріатричних пансіонатах Прикарпаття. Представники організації відвідали 11 закладів в області. Кажуть, готові покривати витрати на харчування та транспорт, лиш би людина щиро хотіла розбавити сірі будні мешканців пансіонатів. Які зможуть там організовувати ці свята для підопічних, якісь там танці, вечори для з бабунями та дідунями. Наприклад, просто приїхати пограти шахи, шахмат. Ти даміно, ось ще там люди, які можуть там чогось навчити, да, наших підопічних. Це якісь там фарбування, малювання картин, чи вишивання, чи в'язання. Ось таких волонтерів, на жаль, зараз не вистачає. Самолюдської теплоти та спілкування зараз бракує мешканцям геріатричних закладів. У цьому переконаний директор Івано-Франківського геріатричного пансіонату Віталій Яворський. Каже, завдяки меценатам та державному фінансуванню вдається покрити всі необхідні потреби. Однак стареньким, для яких пансіонат став другою домівкою, найбільшу радість приносить проста розмова. Зараз пандемія вибила нас з колії. Ми призупинили чи призаморозили такий проект цікавий, як онуки стей, де приходили благодійники, волонтери, приходили і спілкувалися, вибирали собі дідуся, бабусю. Це унікальний проект, єдиний на Україні. Вони приходили, там спілкувалися як з рідним дідусем. Навіть були такі речі, що вже дідусь сприймав це як власну онучку, а онучка це сприймала як рідного дідуся. І це дуже, дуже корисно. Вони запитують, коли в нас це відновиться. Прикарпаття стало 10-ю областю в Україні, в яку завітали представники фонду. Окрім волонтерської допомоги, організація пропонує матеріальну підтримку. Менеджер програми «Гідна старість» Ірина Олійник стверджує, кожний мешканець геріатричного закладу повинен почувати себе як удома, а для цього необхідно створити всі необхідні умови. І в нашій області з цим поки справляється добре. У багатьох є майже все, крім, от, наприклад, кнопка виклику, да, чомусь поки встановлюють тільки у лежачих хворих, хоч вона повинна бути у будь-якого мешканця даного пансіоната. Але вона присутня. І з усіма базовими потребами є. Да, був пансіонат, де був металевий посуд, його можна замінити на керамічний, це не так складно, ми допоможемо цьому пансіонату. І ширми. Зараз ширм немає, да, дуже рідко, коли в пансіонаті є ширми. Деякі вже їх почали закуповувати, там є по 3, по 4, але вона повинна бути в кожній кімнаті. А загалом, чесно кажучи, дуже гарні пансіонати. Представники благодійного фонду обіцяють знову навідатись на Прикарпаття вже у наступному році. Вони мають на меті перевірити, чи вдалося їм покращити умови життя мешканців геріатричних закладів. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.